Доброго дня всім! Незабаром уже розпочинається відпускна кампанія. Але, на жаль, коронавірус вніс свої корективи і змусив переважну кількість людей сісти на вимушені карантинні відпустки. Однак при цьому не всі роботодавці дотримуються вимог законодавства. Перш за все нагадую, що надання відпусток регламентовано Кодексом законів України про працю та Законом України про відпустки. Згідно з трудовим законодавством, кожен працівник має право на відпустку, яка може бути оплачуваною, щорічні, додаткові та соціальні, та без збереження заробітної плати. Те, що працівник бажає піти у безоплатну відпустку на час карантину, аж ніяк не гарантує 100% її надання роботодавцям. Адже останній вправі як надати таку відпустку, так і відмовити у її наданні. І в разі відмови працедавця перевести трудові відносини на карантинні рейки, можливо, слід розглянути інші способи, наприклад, через встановлення режиму надомної дистанційної праці. Але в обов'язковому порядку на період оголошення карантину відпустка без збереження заробітної плати, іншими словами, за власний рахунок, надається для догляду за дитиною віком до 14 років за бажанням матері або батьку дитини, бабусі, дідусю чи іншим родичам, які фактично доглядають за дитиною. Загальний термін, на який може надаватися відпустка без збереження заробітної плати, є 15 календарних днів на один рік. Однак у зв'язку із прийнятими змінами до трудового законодавства на період карантину термін перебування у відпустці без збереження заробітної плати не включається у загальний строк 15 днів. Відпустка надається на період оголошення карантину на відповідній території. Оскільки весь період карантину може тривати кілька тижнів і за потреби може продовжуватися та запроваджуватися кілька разів, протягом року така відпустка може бути продовжена та надаватися скільки разів, скільки впродовж року буде відповідних подій. Таким чином, працівник за власним бажанням та за згодою із роботодавцем може отримати відпустку без збереження заробітної плати на весь час дії карантину. В інший період по завершенню карантину, у разі особистої потреби за сімейними обставинами, працівник може скористатися такою відпусткою на строк до 15 календарних днів у рік. Дана відпустка надається працівнику виключно на підставі його особистої заяви. В заяві слід зазначити у зв'язку із запровадженням карантину, а також бажано зробити посилання на постанову Кабінету міністрів України, за якою вводиться карантин. Працівники, які мають дітей до 14 років, додатково надають копію свідоцтва про народження дитини. До речі, для того, аби піти у відпустку за власний рахунок, зовсім не обов'язково відпрацьовувати 6 місяців у перший рік роботи. Адже стаж не впливає на можливість використання такої відпустки. Роботодавець надає її з огляду на виникнення певних обставин, в зв'язку з особливим статусом співробітника або за взаємною згодою сторін, тобто за погодженням із відповідним працівником. Дуже важливо, надання працівнику відпустки без збереження заробітної плати за виключною ініціативою роботодавця законодавством про працю не передбачається. Якщо працівник відмовляється написати заяву про надання йому відпустки без збереження заробітної плати, то роботодавець не має права примушувати його до цього. Я вам дякую за увагу та нагадую, що ви можете отримати правові послуги дистанційно, зателефонувавши на відповідні номери.